хатинки дерев'яні, але в Житомирі, верніше, в Житомирській області красивіші, такі от, як вони називаються, ізби. Сумщина. Приїхали крейдяні гори подивитися. Ну, не знаю, наскільки вони крейдяні. Тут люди приїжджають. Вон, типа, гори. Музика десь лунає, десь люди. А зараз будемо дивитися, чи то дійсно крейда, чи що це таке. Сонце сідає. Був кар'єр і добували крейду. Оце те, що залишилося від цього кар'єра. Тепер стало крейдяними горами. Ну і люди їздять сюди, фотографуються, дивляться чудові локації для фотознімків. Що, власне, ми і зробили. Пофоткались. А, до речі, можна взяти ще собі крейду. Особливо це цінно для вчителів. Привезуть крейду із крейдяних, як там, із крейдяних гір, да? Будуть писати на дошці дітям якісь завдання і скажуть: о, діти, це крейда з Сумщини, із самого того місця, де крейду добувають. Ну, можливо, це дітям стане цікаво, вони захочуть помандрувати, відвідати місця ці. Я так розумію, що тут вода стікала цього місточка, да, там під низ йшло, там якось воно вимивало ті кар'єри, ті крейду, ту крейду. Ну, гори, це дуже гучно сказано, але ось такі пагорби реально є, і вони реально крейдяні, і краєвиди дійсно красиві, але от назва дуже гучна, крейдяні гори. Я думала, тут справді ого, які гори. Не такі вже й гори, але ми дісталися сюди фактично. Ай, що це так погано видно? Фактично вже на вечір, то пейзажі неймовірні. Ось вам. Відбуваються різноманітні культурні заходи. Ну, ми там ще не були. Підійдемо згодом, подивимося, що там таке. Цікаво теж. Поки що. Подивимося те, що тут є. Ну, все. Захід сонця над крейдяними горами. Ми зранку прийдемо ще пофоткати. Але тут класно. Та й я вам дякую. Так, ну це вже другий день сьогодні. Ми переночували поруч із крейдяними горами. А тут поруч також із крейдяними горами називається Land Art локація Могриця. Ось такі інсталяції, які щось певним чином символізують. Ну, оце я ще можу зрозуміти, що символізує. На старому дереві проростає нове життя. Мабуть так. Якісь ворота. Це, мабуть, птах на дереві. Не знаю. А це
це ось із каменю якісь інсталяції. Ну, зайдемо, подивимося в цю ленд-арт-локацію. А, до речі, чого Могриця називається? Тому що село має одноіменну назву на Сумщині. І ось ці Крейдяні гори. Ходімо! Людська фантазія в пошуках єднання з природою просто безмежна. Ось сходинки. Зараз цими сходинками покажу, куди ми дійдемо. Це землянка вирита прямо на берегу річки. Прикольно. О, ось так. Хтось тут, мабуть, жив. Лавка. Ну що, ще один об'єкт, повз який ми не змогли проїхати просто так. Бо село називається Сула. І як показує ось оцей стенд, за 100 метрів від цього місця, якраз і є, власне, місце витоку річки Сула. У мене таке враження, що то, мабуть, та криничка є місце витоку річки Сула. Отже, враховуючи те, що наша залізнична станція називається Сула, враховуючи те, що крізь наше місто Заводське також протікає річка Сула, ми ж повинні знати, де вона бере початок і який він. Ну, урочистий момент. Таке розчаруваннячко, на жаль. Не знаю, як для кого, для мене розчарування. Так. Труба. Далі пішла річечка, річечка Сула. Отже, власне, все село Сула, Сумщина, спеціально для каналу «Баба Яга проти».